Новых заказов для госпредприятий, как следствие повышения уровня зарплат для рабочих, ожидают в Харьковской области. Об этом заявила губернатор Юлия Светличная во время посещения завода «Коммунар». Этот промышленный гигант в советское время производил высокоточную электронику для запуска космических кораблей. В последнее время у завода были не лучшие времена, но за 2 года ситуация изменилась. Сейчас предприятие собирает двери и полки для пассажирских вагонов Крюковского завода, счетчики электричества и воды. А не так давно коммунаровцы получили заказ от «Укроборонпрома». Новые заказы позволят поднять работникам зарплаты как минимум на 20%. Надеются в области и на европейские инвестиции. Также обсуждать сотрудничество региональной власти будут с послом Европейского Союза, который приедет в Харьков уже в ближайшее время. Сьогодні підприємство вже не орієнтовано на один ринок. Воно має суміжні закази внутрішніх підприємств. Ми бачимо розвиток і від внутрішнього попиту, бачимо розвиток і від внутрішніх заказів. І дійсно будемо орієнтуватися, можливо, на суміжників, щоб із державних замовлень свою долю робіт виконувало і це підприємство також. В Харківській області велика кількість промислових підприємств, більше 600. Кожен третій зайнятий у промисловості. Це надзвичайно велика кількість працівників і жителів в Харківській області, тому будемо особливу увагу приділяти розвитку промисловості.